Розстріл автівки першого помічника президента Сергія Шефіра. Автоматні постріли пролунали нині зранку неподалік столиці в районі селища Лісники. Загалом у машину влучили понад десяток куль. Три поранили водія. Нині він у лікарні. Сам Шефір не постраждав. Жодних відомостей про стрільців чи, бодай, вийти на їхній слід дотепер не вдалося. Принаймні, таких відомостей не пролунало. А ближче до вечора у МВС безапеляційно заявили, то була спроба вбивства. Хронологію подій та усі останні новини розповість Наталя Островська. Село Лісники за кілька кілометрів від Києва. На парковці біля супермаркету елітне авто зі слідами від пострілів. Обстріляли автомобіль, в якому їхав перший помічник президента Сергій Шефір. В Ауді влучили близько 18 разів. Прострелений бампер, але найбільше слідів від куль у лівому боці авто. Отже, все сталося о 10 ранку. Ауді, якою здебільшого керує сам Шефір, виїжджає з куточного містечка в Іванковичах. Цього разу за кермо сідає водій. Дорогою до Києва між селами Круглик та Ходосівка з лісосмуги з автоматичної черги машину починають обстрілювати. Тяжко поранений водій витискає газ, їде ще 5 кілометрів і зупиняється на парковці супермаркету на виїзді із села Лісники. Саме сюди приїжджає швидка. Приїхала сюди, мужика загрузила в скору і буквально 5 минут міліція наїхала. Людина просто лежала. І в якому він состоянні був, не видно. Я собі стояв там, я не бачив. Я бачив, що просто людину погрузили і все. Йому було дуже больно, але він, парень, мужчина, молодець, геройський поступок. Понятно, перший момент, навіть він намагався зупинитися від шоку, але я думаю, якщо б зупинилися, то ми б з вами зараз не розмовляли. Подробиці інциденту сам Сергій Шефір розказав на спільному із поліцією брифінгу. В нього стрілець не влучив. А я зараз хочу надати слово людині, яке сьогодні другий день народження. Шефір розповідає, його водій перед тим, як їхати у лікарню, встиг слідчим вказати місце, з якого стріляли. На місці працюють слідчі. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство двох та більше людей». Три основні версії, які розглядає Національна поліція. Це у зв'язку з державною діяльністю потерпілого, з метою тиску на вище керівництво держави і з метою дестабілізації політичної ситуації в нашій державі, в тому числі розглядається версія за участю спецслужб іноземних держав. Не розумію причин, розумію, що їхали, вдруг роздались вистріли, ранили водителя. Водитель молодець, поїхав далі. Понятно, що ми ускорились немножко. Було жутковато. Шефір каже, що ніяких справ, які б могли б викликати таку агресію аж до замаху, він останнім часом не вів. Водночас МВС твердять, що праву руку і товариша президента хотіли саме вбити. Державною охороною Шефір не користувався, їздив на звичайному, а не на броньованому авто. Наталя Островська, Валерія Ковалінська, Сергій Азаренко, Спецкор, 2+2.